Працівники Київського райвідділу поліції затримали чоловіка, який пограбував 82-річного доситку. Під час слідства встановили, що 29-річний громадянин однієї з країн Закавказя прослідкував за пенсіонеркою, яка поверталася з магазину, а потім напав на неї у під'їзді багатоповерхівки. Зловмисник зірвав із шиї жінки золотий ланцюг із хрестиком вартістю 7 тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що чоловік раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Йому обрано Київським районним судом міста Одеси запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відповідно до санкції статті, підозрюваному загрожує до 6 років ув'язнення.